Вони гучні, але часто непомітні для сил протиповітряної оборони. Те, що без проблем бачать люди, часом не фіксує техніка. Одеська волонтерська група ще навесні замислилася над тим, що варто побудувати мережеву систему сповіщення про повітряні цілі. Ми потім просто, як шутку, це розказали офіцерам повітряних сил. Вони такі, це не шутка, ребята, а ну-ка, йдіть сюди. Група об'єднує інженерів, які забезпечують військових приладами вузького використання і працюють як конструкторське бюро. Це хлопці, які можуть, як ми шуткуємо, зробити зброю із камней і палок. Тобто і ми почали думати, як ми можемо закрити наше небо завдяки нашим громадянам. Тож інженери почали розробляти застосунок, через який будь-який українець зможе повідомити ППО про ворожі ракети. Його писала, по суті діла, вся країна, тобто, ну, приблизно 9 городів. Іменно, ну, тобто, ніхто із розробників не може зустрітися за кофе, ну, тобто, багатьох ми не бачили ніколи. А це все на волонтерських началах. І ось готовий застосунок у вільному доступі. Зареєструватися можна через систему «Дія». Після того, побачивши ворожий повітряний об'єкт, інформацію можна передати одним рухом. Наприклад, калібри часто маскуються, ідучи по руслах рек. І коли вони йдуть вздовж української річки, то наш локатор може їх не побачити. І от коли станеться, що громадянин натиснув кнопку і офіцери ППО побачать, що десь є ворожий безпілотник чи крилата ракета, то це може суттєво допомогти і доповнити радіолокаційну трасу, щоб зенітникам було зручніше це збивати. Інформація надходить до військових за 6-7 секунд. Коли людина відкриває додаток, в цьому додатку вмикається геолокація. Потім ці дані надходять, і він і геолокація вимикається. Дані дуже гарно захищені, і тому ніхто не зможе скористатися і якось дізнатись персональних даних того, хто сповістив. Навіть вночі, коли не бачите, але чуєте, що летить ворожа ракета, варто передати інформацію. Звісно, застосунок не замінить локатори ППО, але може підтвердити отриману ними інформацію, а іноді й суттєво її доповнити. От дивимось на цей додаток і бачимо такий маленький компас. І якщо модель смартфона дозволяє, людина направляє смартфон туди, куди полетіла ракета. От, наприклад, туди. І натискає кнопку. То це більш даних, ніж може дати радіолокатор. То це азимут, дальність та ще напрямок. Ракети летять дуже швидко, та попри це інформація про них може бути дуже корисною. Ці дані, чим вони швидше к нам попали, тим вони більш безцінні. У нас не маленька країна, і, відповідно, є якесь час у тилових підрозділень понять, що к ним летить, коли воно у них буде. Застосунок уже працює, інформація передається силам ППО. Але ефективність системи залежить від кількості користувачів, а ще від того, де вони мешкають. Військові найбільше зацікавлені у повідомленнях із сіл. Саме там, по річках, по оврагах, по холмах, ця інформація з найбільшою вірогідністю доповнить радіолокаційну інформацію. Тому я звертаюся, якщо ви встановили цей додаток, то потурбуйтеся про те, щоб ваші знайомі та родичі, які живуть в сільській місцевості, теж його встановили. Від хибних повідомлень та дурних жартів програму страхуватимуть спеціальні алгоритми. Були консультації з усіма родами військ, були консультації з повітряними силами, були консультації з офіцерами ВМСУ, були консультації з сухопутними військами. Як би їм було б комфортно? Розробники звертаються до українців з проханням долучатися до мережі і бути уважними. Якщо наші офіцери ППО знають про це з радіолокаторів, то це корисне доповнення, це підтвердження. А от якщо не знають, то це може привести до цього, що людина, яка натиснула, буде соавтором ураження повітряної цілі.
Кожне повідомлення про ракету може врятувати багато життів. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».